На бульварі Данила Галицького, що на масиві Східний, розгорнувся гучний ярмарок. Це викладачі та студенти Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі. Святкують стрітення, чи, як в народі кажуть, день весни. Продають смаколики та смажені ковбаски. Зібрані гроші підуть на підтримку сімей загиблих воїнів АТО. Ми ще збираємо гроші на героїв Небесної Сотні, тому що якби не вони, ми б не мали сьогодні такого свята. Скільки вже грошей зібрали, а скільки плануєте зібрати? Ми плануємо зібрати чим побільше, ще не підраховували перших, але можемо сказати по висновках, що гроші будемо мати, тому що люди підходять і підходять завжди заохоплення, по декілька разів беруть ті страви, які їм сподобались найбільше. Тут дуже весело і я тут купив желе. На свято приїхав і запрошений гість із столиці. Журналіст та ведучий телепрограми «Знак якості» Костянтин Грубич. У великому казані готував страву із баранини. Костянтин не вперше на такому святі. Наше місто відвідує уже кілька років поспіль. Свято стрітення, з одного боку релігійне, з іншого вже світське. І погода все шепче про те, що все вийде, все чудово, гарний настрій. Я щойно з поїзда, поки що не встиг зорієнтуватися, знаю, що зараз буду робити шурпу. Ось цей казан, зараз ми тут розігріємо, всі інгредієнти готові.